Воєнний стан, що треба знати кожному. З 28 листопада в 10 областях України запроваджується режим воєнного стану терміном на 30 днів. У переліку: Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Луганська, Донецька, Сумська, Харківська, Чернігівська, Вінницька області. Президент включив до указу лише кілька заходів з 24, передбачених у законі. Більшість стосується Збройних сил, Нацгвардії, СБУ та МВС. Зокрема, підсилюються заходи з кібербезпеки, інформаційної безпеки, контррозвідувального, антитерористичного та контрдиверсійного режимів. В режим готовності приводиться протиповітряна оборона. Проводитимуться навчальні збори з резервістами оперативного резерву. Прикордонслужба посилить охорону державного кордону та адмінмежі з Кримом. Під час дії воєнного стану не планується конфіскація авто, іншої власності, примусової трудової повинності, поселення військових у квартирах українців. Розширення списку обмежень може бути виключно за умов наступу Росії. Президент підкреслив, його принципова позиція – зробити військовий стан мінімально помітним для цивільного населення. Петро Порошенко також заявив, що підстави для запровадження військового стану більш ніж серйозні. Загроза захоплення Маріуполя та Бердянська і повномасштабний наступ Росії. На відміну від 2014-2015 років, тоді введення особливого режиму було неможливим. Стан економіки не дозволяв заблокувати інвестиції і угоду з МВФ. Під загрозою зриву опинилися б і угода про асоціацію з ЄС, і безвіз, і зона вільної торгівлі з ЄС.